Крізь церни до зірок широкому загалу припускаємо невідомі попередні заслуги Едуарда Ставицького, щедрі плоди яких він тепер пожинає на посаді міністра екології. А ми нагадаємо, саме Ставицький вивів Межигір'я із державної власності для Віктора Януковича. В 2007-му, перебуваючи на посаді глави НАК «Надра України», Ставицький уклав угоду обміну із маловідомим приватним товариством «Мединвесттрейд». Державна резиденція Межигір'я без будь-якої доплати відійшла у приватні руки – а держава в обмін на це отримала два будинки в аварійному стані на парковій дорозі у Києві. Давайте подивимось, що видумує зараз міністр Ставицький, аби тільки не пояснювати українцям свій вчинок. Відкривалися, коли обмінювали величезну територію на два напівзруйновані будинки. Ну, давайте таким чином. Я на це питання досить ретельно відповів вашому колезі Сергію Лещенко. В нього є ексклюзив. Я просто не маю права розголошувати цей ексклюзив. Цікаво, на допитах в прокуратурі Ставицький теж буде відмовляти здавати покази, бо вже дав ексклюзивне інтерв'ю «Українській правді». Це було в 2008 році, і ми його процитуємо. Автор ексклюзиву, журналіст Сергій Лещенко, не проти. Наразі йде ремонт Маріїнського палацу. Маєтки на парковій алеї в середині 90-х потрапили в руки приватних структур. На ім'я Кабміну надійшла пропозиція, щоб якнайшвидше відтворити повний ансамбль Маріїнського палацу. Тому ці будинки на парковій алеї якимось чином треба було придбати. Ми керувалися тим, чи буде для НАК вигідно утримувати Межигір'я, чи вистачить нам обігових коштів. Будинки на парковій дорозі, що в результаті обміну стали державними, і далі розвалюються і занепадають. Інша справа – Межигір'я, яке в 3 кроки перейшло до фірм, пов'язаних з родиною президента, і де в золоті та мармурі зведений справжній рай для Януковича і пекло для естета. Ніщо не забуто, Ставицький, чий підпис стоїть під оборудкою з відчуження держрезиденції для Януковича, тепер ворочає мільярдними державними контрактами, розпоряджається нашим багатством – підземними надрами. Видобуток корисних копалин нафти і газу з-під української землі – це така золота жила, що міжнародні енергетичні компанії ладні вкладати мільярди, аби тільки їх допустили. І от днями два клондайки – Олеське та Юзівське родовища – в результаті повністю закритого конкурсу були віддані фірмам Shell та Chevron. Так як більша частина цих заявок носить конфіденційний характер, виходячи із особливості технологій, бізнес-підходів, ця інформація буде розкрита тільки для учасникам конкурсу, але не журналістам, не громадськості. Що ж приховують від нас чиновники? Щоб отримати заповітний контракт від України міжнародним компаніям, потрібно було піти на одну цікаву умову. Від України його підпише не на 100% держава, а спільне підприємство, що на 90% складається з Національної компанії «Надра України», а на 10% – з нікому невідомої приватної фірми «СПК Геосервіс», обраною абсолютно непрозоро. Очевидно, це буде чийсь чистий прибуток, а в Ставицького чистим прибутком наліво не розкидується. Як от на териконах Полтавщини сланцевий газ масштабно добуває приватна фірма «Голден Дерік», діяльність якої державні надра України проспонсорували на 370 мільйонів державних гривень. Фірма «Голден Дерік» заснована за участю кіпрської «Хартлок Лімітед», яка ходить в засновниках київського ТОВ «Моноліт Інвест» на пару з батьком Едуарда Ставицького. В самого ж міністра офіційний дохід за 2011 рік – 127 тисяч гривень. We'll be right back.